Середа, 27 січня на календарі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Мене звати Анна Бурейко і зараз про основні події цього дня. Мешканці двоповерхівки тимчасово лишились без даху над головою. Стара покрівля будинку не витримала натиску снігу. Допомога з-за кордону. На Миколаївщині реалізовуватиметься проєкт з відкриття діалізних центрів. Перший такий відкриють у Баштанці. Пам'ять про Голокост. Миколаївці вшанували жертв нацизму в акції «6 мільйонів сердець». У Миколаєві напередодні ввечері на двоповерховому багатоквартирному будинку впав дах. Ніхто з мешканців не травмувався, втім залишатися всередині небезпечно. Старий будинок визнали аварійним. Тимчасово власників зруйнованих квартир розселили. Міська рада обіцяє до кінця року відновити покрівлю. Квартира Раїси Вікторівни на другому поверсі. Про те, що впав дах, її сповістили сусіди. На той момент всередині знаходилася старенька мати. Прибіжали на роботу, говорить, у вас криша упала, Рая, біги домой. А тут вже всі з клумаками, всі з цим. Опечатали, перекрили газ, світ виключили, все. Жінка не стримує сліз. 10 років вона з родиною облаштовувала квартиру і тепер опинилася на вулиці. Тимчасово міська рада виділила кімнату в гуртожитку. Що буде далі, не знає. Бетонні шматки нависають над будинком та можуть впасти будь-який момент. Тому місце руйнування загородили, аби не травмувалися люди. Всі родини, що мешкали в аварійному будинку, відселили. Будинок відключили від електрики та газопостачання. Цілодобово навколо чергують поліцейські, аби не допустити мародерства. В даний момент ми охороняємо місце події, щоб не було незаконного проникнення у чуже житло. Сама ж будівля стара, її звели ще на початку минулого століття. Дерев'яні та бетонні перекриття не витримали снігу та завалилися. Ночі працювала аварійно-спасательна бригада, провела розчистку кровлі від снігу повністю. І на даний момент нам вирішується питання про встановлення временної кровлі, для того, щоб поки буде розроблятися проєкт і поки не наступить благоприятні погодні умови, не допустити замикання, перекриття. На найближчій сесії міської ради буде вирішуватись питання щодо виділення коштів на ремонт будинку з резервного фонду. За попередніми підрахунками, на відновлення потрібно півмільйона гривень. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. ДТП за участю маршрутки. Близько першої дня на перехресті проспекта Леніна з вулицею Бузника маршрутне таксі заїхало на пішохідну зону, зачепивши по дорозі легковик. Що спричинило аварію, дізнавалися наші кореспонденти. Мікроавтобус «Рота» врізався в автівку «Нісан Альмера». За словами адвоката водія легковика, чоловік отримав незначні травми та знаходиться у лікарні. Винуватцем аварії він називає водія маршрутки. Маршрутное такси, решивши проскочить, наверное, или что, или опять-таки из-за состояния резины вы снимите там лысые колеса задние, не смог остановиться, остановился в машине. Таку версію підтверджують і представники патрульної поліції. Свідки кажуть, що в принципі винуватий водій маршрутки, тому що він перетнув сигнал світлофора, червоний сигнал світлофора, і, звісно ж, не пропустив водія «Нісана». Патрульні розповіли, що після ДТП незначні травми отримав і водій «Рути». Постраждалих серед пасажирів маршрутного таксі немає. Остаточний висновок щодо того, хто спричинив аварію, вирішить слідство. Нам зараз потрібно встановити місцезнаходження бордюра, для того, щоб правильно зафіксувати транспортні средства на проїжджій частині. Поки що більше ніяких коментарів дати не можу. Після дорожньо-транспортної пригоди обидві автівки отримали незначні механічні пошкодження. Анна Бурейко, Наталія Ячкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Хворі на ниркову недостатність з віддалених районів Миколаївщини вже найближчим часом зможуть отримати допомогу у місцевих лікарнях. Представники влади та німецькі спеціалісти сьогодні підписали меморандум про співпрацю. Відтак, в області буде реалізовуватись проєкт з відкриття та оснащення діалізних центрів. Для реалізації проєкту вибрана Баштанка. Таким чином, хворі на ниркову недостатність з Казанківського, Новобузького, Снігурівського та Баштанського районів зможуть швидко отримати необхідну медичну процедуру. Коли людині тричі на тиждень треба їздити на сеанс діалізу, бо в нього немає сечі, анурія, і він повинен їздити, одержувати життєво необхідну процедуру.
от він їде з Нового Бога, з Баштанки, зима, літо, сніг. Зараз, коли була у нас заметіль, хворі 6 днів не могли доїхати до діалізу. Деяких вони замовляли швидку, замовляли якийсь транспорт. На відкриття відділення німецькі інвестори виділили 15 мільйонів гривень. Ця сума піде на підготовку приміщень, якісне водопостачання та обладнання, 5 апаратів гемодіалізу. Медичний персонал навчатиметься як в Україні, так і за кордоном. Спеціалісти, які технічно обслуговують ці апарати, вони повинні мати певну кваліфікацію. Враховуючи, що ми розглядаємо це районні відділення, значить ми готові цих спеціалістів обучити безпосередньо виробника цього обладнання. Вони поїдуть в Італію, значить, на фірму Белко, це там коло Мілану, значить, і вони там зможуть пройти обучення і вернутися вже сюди готовими спеціалістами. Компанія «Лізаформ Медикал» вже не перший рік виступає інвестором у сфері медицини на території України. За її підтримки в Херсонській, Сумській та Львівській областях відкриті технологічно нові відділення гемодіалізу. У нас була можливість переглянути, як працює це обладнання, як обслуговуються хворі, яка цінова політика, чи не перевищує вона ринкову вартість процедури гемодіалізу. Після такого детального моніторингу ми обрали саме цю компанію, як компанію-інвестора в обладнання гемодіалізу для Миколаївської області. Зараз в області функціонує 2 відділення – у Миколаєві та Вознесенську. Нині постійна медична допомога потрібна 163 хворим з нирковою недостатністю. За минулий рік були проведені 20 тисяч процедур. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Якими були надходження до місцевих бюджетів Миколаївської області в 2015 році та проблемні питання при їх формуванні в 2016-му, таку тему обговорили під час першої наради з новообраними головами районних рад. За підсумками минулого року в області забезпечили виконання бюджетів всіх рівнів. Основні джерела їх наповнення – податок з доходів фізичних осіб, плата за землю, єдиний податок і фіксований податок із сільгоспвиробників. До загального фонду місцевих бюджетів у 2015 році надійшло понад 2,5 мільярда гривень. Одне з проблемних питань – забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів. Адже місцеві бюджети не мали законодавчих підстав, щоб виділити для цього власні кошти. Наразі ситуація змінилась. Видана постанова Кабінету міністрів України від 18 січня 2016 року, номер 16. Дозволено органам місцевого самоврядування здійснювати виплати зазначених витрат за рахунок коштів місцевих бюджетів. З нового року в рамках децентралізації місцевим бюджетам передали багато повноважень. Зокрема, планується здійснювати ремонт доріг за рахунок коштів сільської селищної ради. Якщо так проаналізувати, ми бачимо з вами, що ми всі йдемо до децентралізації влади, так? Що закони поступово нас готують до того, що громада повинна бути не тільки об'єднана, а спроможна. Одним із джерел наповнення місцевих бюджетів має стати проведення нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів Миколаївщини. Адже з 911 лише в 47 населених пунктах проведено вторинну нормативно-грошову оцінку земель. По-перше, це ваш земельний податок, який надходить саме в ваші місцеві бюджети. Друге, це обрахування тих же самих представників навіть бізнесу, приватних нотаріусів, будь-якої форми власності юридичних осіб, які мають правовідносини з землею, мати знову ж таки вам надходження від них. Учасники наради обговорили найбільш актуальні питання, над якими працюватимуть протягом року. Тетяна Гуменна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Суддівські зміни в Україні. Троє новообраних представників Конституційного суду України сьогодні склали присягу. Укази про призначення Віктора Колісника та Володимира Мойсика суддями Конституційного суду підписав Петро Порошенко 26 січня. Віктор Кривенко став суддею Конституційного суду України за квотою З'їзду суддів України. На церемонії складання присяги взяв участь президент, члени уряду на чолі з прем'єр-міністром, голова Верховного суду та голова Конституційного суду.
І до подій на Миколаївщині. У наших попередніх інформаційних випусках ми розповідали про поневіряння власниці квартири номер 60, яка знаходиться у багатоповерхівці по вулиці Авангардній, 49. Протягом останніх 7 років у помешканні зі стелі лється справжній водоспад. Звернення до чиновників не давали жодних результатів. У ситуацію втрутилась наша знімальна група. Здавалося, проблема знайде своє вирішення. Та сталося не так, як гадалося. Репортаж Павла Москальова. Листування жительки квартири номер 60 по Авангардній, 49 із чиновниками триває останні 4 роки. Безрезультатно. Покрівлю і досі не відремонтували. Не дочекавшись підтримки влади, Зінаїда Маргун лагодила стелю самостійно. Але згодом текти почало знову з подвійною силою. Увічі жінка звернулася по допомогу до наших журналістів. Ми, в свою чергу, отримали коментарі заступника начальника управління Олександра Габчука. Згідно із спільною домовленістю, 27 січня на об'єкті повинна була працювати комісія. Сьогодні зранку біля під'їзду ми зустрілися із директором ЖЕКу номер 11 Володимиром Прасовим. Спільно з майстрами він оглядав дах будинку. Поки що здійснити реконструкцію неможливо. На заваді стоять несприятливі погодні умови та банальна нестача робочих рук. Я не можу сроки конкретно сказати, я не знаю, які будуть погодні умови. Если будет дождь, тоже не полезут. Будет снег, не полезут. Потепление обещают на эти дни. Смотрите, будет нормальная будет дождь, погода, конечно, будет опять затекать. Закрыть окно, я так думаю, что снег не помеха тому, чтобы закрыть окно. Окно мы сегодня закроем. Окно сегодня будет закрыто, чтобы снег не задувал туда. А замену шифера произведем при нормальных погодных условиях. За результатами нашего втручания здійснено комісійний огляд и оформлено відповідний акт. Сторони дійшли згоди. Щойно дозволить температурний режим, реконструкція пошкодженої ділянки даху та слухового вікна буде здійснена. Павло Москальов, Андрій Заворотній, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. «27 січня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Він проголошений резолюцією Генеральної асамблеї ООН від 1 листопада 2005 року. Співавторами документу виступили 100 держав світу. З цієї нагоди пам'ятні заходи відбулись і в Миколаєві». Резолюція Генеральної асамблеї ООН розроблена в пам'ять про жертв нацистського терору під час Другої світової війни. На державному рівні Україна приєдналась до відзначення міжнародної дати у 2012-му. Вона обрана не випадково. Цього дня у 45-му війська 1-го українського фронту звільнили в'язнів концтабору смерті Аушвіц-Біркенау. В період 41-го по 45-й там закатували майже 1,5 мільйона людей, з них понад 1 мільйон євреїв. Сьогодні ми традиційно в цей день вшановуємо пам'ять мільйонів загиблих від геноциду. Сьогодні ми традиційно збираємось для того, щоб поклонитися тим, хто вижив, і сьогодні має можливість розповідати нам усім і нашій молоді особливо про трагічні віхи нашої історії, яка говорить про те, наскільки недопустимі прояви будь-якої ксенофобії, нацизму і тоталітарних режимів. Хоча план нацистів по тотальному винищенню єврейського народу не вдався. Відродилась держава Ізраїль, євреї, які живуть на пострадянському просторі, зокрема в Україні, отримали право на відновлення культури, традицій і вивчення власної історії. И это даже наш общинный центр это подтверждает, вот общество еврейской культуры, благотворительный фонд, который там работает. И вот даже этот знак, возле которого мы стоим, это тоже результат нашей работы, вот, именно опровергающий вот эту вот идею, мысль об уничтожении народа. Мы живы, мы трудимся. До пам'ятного знаку, звідки в роки війни на розстріли, вивезли 10 тисяч євреїв. Жителі Миколаєва, учасники мітингу, поклали квіти. А ввечері вони запалять 6 свічок на згадку про 6 мільйонів невинно вбитих громадян. Павло Москальов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. За свідченням істориків, кількість загиблих перевищує 6 мільйонів. На Миколаївщині цього дня згадували трагічні події 70-річної давнини. Емілія Лакутіна була зовсім маленькою, коли її мати тікала від страшної війни. З того часу пам'ятає мало, але про нацистські знущання чула від свідків тих страшних подій. Звісно, цей страх і ужас вони пережили дуже тяжко. Але я як дитина, що я пам'ятаю, я нічого не пам'ятаю. Ось так. Розкази, звісно, були тяжкі.
вшанували жертв Голокосту представники єврейської нацменшини міста. Захід відбувся у рамках всеукраїнської акції «6 мільйонів сердець». У пам'ять всіх загиблих представників єврейської громади сьогодні запалили символічні свічки. Це день пам'яті не тільки о жертвах. Це день, в який необхідно ще раз заглянутися і понять, подумати, чому це все могло відбутися. І поняв це, пам'ятати о тих причинах, які привели до цієї жуткої катастрофи, і не допустити повторення подобного. Показати всі жахіття Голокосту спробував молодий режисер Олексій Павліщев. Вистава розповідає про реальну історію польського вчителя Януша Корчика. Під час депортації дитбудинку він відмовився від свободи і разом з дітьми прийняв смерть у газовій камері. Уже дуже багато сліз було пролито по цим подіям, і прийшло час, коли люди повинні подумати про те, як не допустити цього в послідовному. І в цьому році ми вибрали дуже таку... очень тяжелую судьбу детей, которые были лишены родительской любви. Это дети из дома сирот Януша Корчика. Читали і реальні спогади миколаївців про знищення єврейської громади регіону. По завершенню акції учасники відправились до пам'ятника 10 тисяч жертв Голокосту, аби покласти квіти у пам'ять всім загиблим. Юлія Анісімова, Павло Москальов, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цю хвилину. Я бажаю вам хорошого вечора, бережіть себе, бережіть своїх близьких та на все добре.